Дорога церква, давайте ми помолимося за слово, яке буде перед нами. Дорогий Господь, Отець Небесний, ми стоїмо перед Тобою, Ти накрив нам столи. Господь, відкрий нам своє серце, дай нам побачити велич Твоєї любові. Нехай Слово Твоє, воно обновляє нас. Нехай Слово Твоє покаже Твої бажання. Змінюй нас, зміцнюй нас, а ми Твої діти. Ми прийшли до Тебе, щоб вчитися. Нехай цей час, він буде тоді, коли говорить голос Твій, Боже. А ми будемо вчитися, Господь мій, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте можемо присаджуватися, дорога церква. Дуже рада сьогодні служити на першому потоці. І ви знаєте, буквально за декілька днів до того, як проповідувати, я у одного пастиря, служителя, спитала таку пораду. Я говорю, скажи, будь ласка, от як сказати гарну проповідь? От таку, щоб торкнулося сердець людей. Ви знаєте, він мені дав таку пораду. Він каже, знаєш, Оксана, запам'ять перше і останнє слово. І все? Він каже, все. Буквально вчора він мені дзвонить і говорить, ти знаєш, хочу ще додати. Він каже, постарайся, щоб кінцівка була ближче до початку. Я говорю, ну це ж зовсім вже складно. І я постараюсь сьогодні говорити Слово Боже, щоб кожен з нас ми почули саме нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, друзі, у нас цей місяць – місяць євангелізації. І, мабуть, я буду говорити про речі, які ми вже всі знаємо. Часто в суєті і в біганині цього життя ми забуваємо про одну важливу річ. Ми один раз народжуємося в цьому житті і один раз помираємо. І відрізок між народженням і смертю, він називається доля. І знаєте, як в тій пісні, «Єсть тільки міг». Між прошлим і будущим. Іменно он називається жизнь. І знаєте, кожен день нашого життя, він або наповнюється якимось змістом, або не наповнюється ніяким змістом. І знаєте, як ото в тому жарті, коли в Одесі стукають в будинок до одного чоловіка і кажуть, тут живе Соломон Маркович. І така тиша, тиша. А потім через хвилину голос із-за дверей каже, та хіба це життя? І знаєте, друзі, хочеться прожити так, щоб наше життя на землі, воно було сповнене змістом. І змістом таким, яким хоче бачити від нас Господь. І назва моєї проповіді, вона називається «Вам телеграма». «Вам телеграма». Ви знаєте, що таке телеграма знає старше покоління? Для молоді я скажу, це смс, яку поштарі приносили нам додому. І я недавно прочитала, що телеграма, яка була не термінова, вона коштувала одне слово 5 копійок. А якщо це була термінова телеграма, вона коштувала 20 копійок. Це були дуже великі гроші. І тому ті, хто відправляли, вони старалися скоротити текст. І знаєте, коли приходив поштар і приносив телеграму додому, я впевнена, що ми всі знаємо, ну, ще я пам'ятаю, то це була новина якась така термінова. Або в когось весілля, або в когось похорон, або хтось в лікарні. Або хтось в лікарні. І настільки скорочували текст цих телеграм. Знаєте, там буквально ти должен був іноді здогадатися, що тобі рідня пише. Знаєте, як помер один одесит і рідня, одесити ж вони такі розумні, вони посилають в Ізраїль телеграму і пишуть, Ізя, все. Скоротили. Слухайте, в Ізраїлі, ну ще ж такі мудріші знайшлися їхня рідня. Вони дали їм відповідь через декілька днів. Ой. Але сьогодні я хочу говорити про телеграму, яку посилає нам Господь. Небесна телеграма, яка адресована кожному з нас в цьому залі. І вона написана в книгі «Об'явлення», 14 розділ, 13 вірш. «І почув я голос з неба, що промовляв, напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє, так нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть
слідом за ними. Друзі, сьогодні Бог спускає нам директиву. Сьогодні від Бога йде директива з небес, термінова до кожного з нас. Зупинитися і уважно вчитатися в це слово. Ми живемо на землі, ми робимо якісь вчинки. Добрі, героїчні, хороші. Ми робимо погані або такі, за які нам соромно. І Бог говорить, ваші діла, вони не помирають. Вони як шлейф ідуть за нами. Не буде такого, що погане зітреться, а тільки хороше за мною іде. Всі наші справи, вони ідуть за нами. І цей місяць у нас в церкві – місяць евангелізації. І знаєте, наші діла і наші вчинки, вони є найбільшим свідоцтвом того, як ми живемо, того, як ми свідкуємо людям. А ми дуже часто за біганиною крутимося на своїх орбітах, і ми забуваємо, що творячи добрі справи, ми так несемо Євангеліє. Ви знаєте, дух Євангелія, браті і сестри, я хочу звернутися до нас, і ця телеграма чому адресована до нас? Дух Євангелія, він ніколи не помирає. Ми постійно стараємося приспати. Ну, не засвідкував я комусь, ну, не розказав. І ми присипляємо, ми вколихуємо дух Євангелія. І коли звучить Слово Боже, воно торкається нашої совісті. І знаєте, як мій казав колега, совість, воно ж таке, каже, як хомяк, або гризе, або спить. І коли Слово звучить, а Бог каже, діти мої, ідіть і навчіть народи, і ти розумієш, що це ж до тебе Господь говорить. Ви знаєте, совість, як каже зять, це як та теща, що живе постійно у нього в сім'ї. А мій зять, так я коли приходжу до них додому, і вже він розуміє, що я його вже там гарненько так догризаю, він каже, мама, ви вже уходите? А ви ж знаєте, але коли совість торкається Слово Боже, ми не можемо сказати і закритися. Бог буде знову і знову посилати нам телеграми, щоб ми звернули на це увагу. І ви знаєте, сьогодні ця телеграма, вона стукає в наші серця. Бог стукає, і щоб ми кожен з нас задали собі таке запитання. А скільки років я з Господом? А яку справу я зробив за останній час? А чи служу я Господу? А кому за півроку останній я розказав про Господа? Хто сидить в цьому залі, кого я привів? Чи радіє мій Господь? Чи зробив я йому приємно? А Богу так це важливо. Знаєте, браті і сестри, скажу дуже таке просте, але глибоке відкриття. Запросити Господа в своє життя – це добре, це прекрасно. Але Господь, Він так чекає, що ми будемо служити Йому. Що ми, знаючи Його біль за тих дітей Його, які ще не спасені, що ми залишимо все і підемо за ними. І підемо за ними. І знаєте, Бог показує, де Він є, біля яких людей Він нас чекає. Слово Боже, Матфія, 25 розділ, 34, 40 вірш. Це місце, де є Господь. Це місце, де Йому потрібні наші руки. Це місце, де Він хоче, щоб ми пішли туди і зустрілися з Його дітьми і привели цих людей до Нього. Тоді цар скаже тим, які праворуч, прийдіть, благословені мого Отця. Успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав я одягу, і ви одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці я був я, і ви прийняли мене. Тоді озвуться до нього праведники і кажучи, Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, а спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе, цар у відповідь скаже,
запевняю вас, те, що ви зробили одному з найменших братів, ви зробили мені. І тепер, друзі, хочу сказати три такі поради. Знаєте, як бути благовісником Божим, щоб піти до цих людей? Щоб підійти до того знедоленого, голодного, щоб послужити цим людям. Три буквально коротенькі поради. І нехай вони ляжуть в наше серце. Якщо ти бажаєш це робити, хай вони тобі допоможуть. І коли сьогодні ми вчимося, а завтра підемо на практику, то Дух Святий, він обов'язково нагадає. І хай це змістить наші серця. Перше, ніколи не бійся. Перше, не бійся. І у видінні вночі Господь сказав Павлові: «Не бійся, але говори і не мовчи». Слухайте, Бог зміцнює апостола Павла. Невже апостол Павло боявся йти розказувати про Господа? Так, він боявся. Він був такою ж самою людиною, як і ми. Я впевнена, що багато з нас, ми вже пробували комусь розказувати про Ісуса Христа. І я впевнена, що кожен, багато з нас в залі, ми переживали такий страх, такий жах, коли ти стоїш перед людиною, і тобі потрібно говорити цій людині за Бога. І в тебе в роті все пересихає, знаєте, такий гарячий піт по спині, і ти стоїш і думаєш, ну як я скажу, я зараз опозорюсь. Я ще скажу, він піде всім порозказує, що я вже оновірую, чи ходжу в церкву. Ви знаєте, це таке є на початку, коли ти боїшся, коли ти боїшся. Хочу, знаєте, в одній церкві пастор дав завдання своїм членам церкви. Він каже, ви повинні за цей тиждень сходити в якийсь один дім і засвідкувати по квартирах, позвонити і розказати про Бога. І так ваш страх, він зразу уйде. І знаєте, один молодий брат, він пішов по квартирах. Він пішов і почав дзвонити. От дзвонить в одну квартиру, нікого немає вдома. І він такий, ха, Господи, ти ж бачив, я ж виконав твоє доручення. Він йде далі, дзвонить в другу квартиру. І в другій нікого немає. І він уже думає, да це ж таке просте діло, просто ходи, дзвони, нікого немає. І ви знаєте, він дзвонить третю квартиру. І відкриває його вчитель математики. Знаєте, він став на порозі. Той взагалі не зрозумів, чого він до нього прийшов. Той каже, синочок, заходь. Заходь до мене в квартиру, відкриває двері. І от тоді він поняв, що таке страх. Ви знаєте, його настільки це сковало. Він каже, ви знаєте, я ще так далеко ніколи не заходив. І він бистренько тікати. І ви знаєте, страх, він нас зупиняє. Я недавно чула інтерв'ю одного молодого хлопця з АТО. І його запитує журналіст, вона каже, вам не страшно іти в бій? Вам не страшно, ви ж можете померти. І він каже, ви знаєте, мої друзі, вони сказали, якщо ти вистоїш один раз, на другий не буде так страшно, на третій страх уходить, на четвертий, п'ятий ти вже будеш ходити сміливо. Браті, сестри, іти за неспасенними людьми – це теж духовний бій. І нам потрібно переступити цей страх. І якщо ми відчуваємо цей страх, ми ходили благовістувати, розказувати людям, а страх сковує. Послухайте, страх потрібно визнати. Потрібно визнати і не боятися, і не соромитися цього. І я скажу вам, Бог зацікавлений нас зробити сильними і сміливими. Не одні ми, а ти думаєш, я один такий. Ні, кожен з нас переживали таке. І Бог сильний зробити тебе героєм, сильним благовісником. І Бог допоможе, тому що Він сказав, не бійся, я з тобою. Я не залишу тебе. Він завжди поруч, тому що Він іде з тобою за своїми дітьми. Ви знаєте, я згадую свою невдалу евангелізацію. Це було 18 років тому, коли я тільки прийшла до Бога. Я не знала, що це таке. Нас диякон наша вивела на вулицю, на зелену вулицю. Хто живе в Вишневому, ви знаєте, вулиця Зелена. Це було вечором, зимою, замість домашньої групи. Це була перша. Вона каже, ми зараз підемо. Ми зараз розкажемо людям про Христа. Люди покаяться. У нас будуть в домашки нові люди. Хорошо, я йду вчитися. І ви знаєте, ми вийшли на цю вулицю Зелену. 5 сестер і стоїмо кружочком.
І стоїмо, ось темно, вже ж це 7 чи 7 годин вечора темніє. І ви знаєте, йде якийсь чоловік, і вона каже, оцього беремо. Думаю, буду стояти і дивитися, як ми будемо брати його. Що говорить? З чого починати? Вона ж диякон, вона ж знає. І ви знаєте, він іде, цей чоловік. Ми його по фонарю побачили, що йде. А раніше зелено освічувалось на початку вулиці і на кінці, а ми в центрі стоїмо. І ви знаєте, він підходить до нас, і ми стоїмо. Ви думаєте, ми навіть дихати перестали. Він прийшов повз нас, ми, мабуть, перехрестилися. Вона каже, це не наш, цього брати не будемо. Ждемо слідущого. Давайте жінку. Давайте жінку. Господи, хоч би жінка. Іде жінка. Вона, Оксана, ти їх знаєш, ти місна. Яке там знаєш? У мене переляк уже такий, яке там знаєш? Що говорить, не знаю. Ви знаєте, за півтори години повз нас пройшли чоловіки, жінки всі. Ми як стояли, ми так і відстояли всю домашню групу. І я тоді вперше зрозуміла, що таке страх. Я прийшла додому. Гризе мене совість. Ми оце сходила, оце заблаговістувала. Ще в руках у нас якісь газети були. Ми з тими газетами і вернулись. І я кажу, Господи, а я з цим не змиряюсь. Не змиряюсь. І ви знаєте, я почала робити це сама. Я брала якісь там пригощення, і я йшла по своїх подругах. І я думала, що в кожному домі мені скажуть «добрий день». Ви знаєте, ні. Хтось сказав, ти знаєш, це не наше. А хтось сказав, Оксана, ти що, теж з ними? Кажу, да. Я теж тепер віруюча людина. Але пройшли роки, і Господь дав мені мудрості. Господь дав мудрості, де у мене немає страху. Знайди свою територію. Моя територія, тепер я знаю, це моя робота. Я працюю в нашій поліклініці, в нашій лікарні. І коли я сижу на роботі, я відчуваю в дусі, що Бог мене побуджує. Хтось уже стоїть в поліклініці, кому потрібно засвідкувати. Я молюсь, і я виходжу в коридор. І ви знаєте, я називаю тактика безшумного вторгнення. І я йду по поліклініці і дивлюся, кого я знаю. А мене ж знають багато хто. Під кожним кабінетом я знайду собі знайомих. Але потрібно знайти того, кого показує тобі Господь. І головне не нарватися на своїх віруючих, які будуть кричати з другого кінця коридору, пастир, вітаємо, жив Господь. Понімаєте, ламають всю евангелізацію просто. І я приходжу, і ви знаєте, я не починаю розмову. Страху не буде, коли ти правильно навчишся людям святкувати. Я не починаю розмову. Вітаю вас. Для людей вітаю. Я колись сказала на роботі, вітаю колегам. А вони кажуть, який праздник? З чим ви нас вітаєте? Я говорю, я не говорю, вітаю вас. Жив Господь! Ви болієте, Бог зцілить вас. Ні. Слухайте, ми повинні бути мудрими. Я підходжу і кажу, доброго дня, рада бачить вас. Ви на капітальний ремонт до нас прийшли, чи що? І люди, знаєте, вони зразу відкриті. Вони відкривають свої серця. Вони, Оксаночка, це ж заболіло. Слухайте, можу вам допомогти? А може ви хочете щепитися? У нас є, може, є місце, я вас і туди, і там допоможу. І людина відкривається. Слухайте, Бог, він дасть нам мудрості навчитися. Бог забере всякий страх, коли ти знайдеш свою територію. Я не зможу святкувати залежним людям. Я колись святкувала залежному чоловіку, він мене дурив домашки, я поняла, що це не моє, поки не позвала Сашу Тімішова. Він каже, пастор, ви що? Он же вас обманює. Це не моя територія. Моя територія – це хворі, це пацієнти, яким я можу святкувати. Я говорю з ними на одній мові. І ви знаєте, страх. Зі страхом потрібно боротися. Зі страхом потрібно боротися, друзі. Я згадую одну історію. Недавно дивилася телебачення. Я думаю, кожен з вас ви теж дивились. Історію, коли наші хірурги, вони зробили пересадку органів. Дуже така нашумівша була історія. І я побачила там одного лікаря, який давав інтерв'ю.
І знаєте, коли був підпис його прізвища, я згадала, ми з ним працювали 20 років тому назад. І ви знаєте, його історія, вона настільки сьогодні є прикладом для нас, як переступити страх. Він до нас прийшов після навчання, після інституту. Його тато був у нас завідуючий в хірургічному відділенні. Але цей хлопець, він був лікар уже. Він настільки був розумний, настільки талановитий в своїй професії, але у нього був один страх. Він боявся сам оперувати. Він постійно ходив на всі операції. Він стояв біля кожного. Але єдине, що він робив, це тримав крючки або вже в кінці зашивав. Але обов'язково, щоб хтось був оперуючий головний хірург. І ви знаєте, його батько, щоб підштовхнути його, всі знали, що він дуже талановитий хлопець. Він поставив його на чергування в п'ятницю. І каже, ти залишаєшся сам, ти справишся. І ви знаєте, я бачила, як він нервував. Він до нас в реанімацію забігав разів 20, питав, чи всі здорові, чи ні в кому там непогано. Ми кажемо, все хорошо, заспокойтесь. Але вечором привезли пацієнта, у якого був апендицит. Ця операція дуже проста, вона по часу йде 30-40 хвилин. І ми кажемо, та ви справитесь, давайте, готуємось. Ми завезли пацієнта вже в операційну, дали наркоз. І тут заходить наш лікар, білий, як стіна. Він один. Його тато, він був на телефоні. Він сказав, кличете мене тільки в самому-самому, уже важкому, важкій ситуації, коли він не справиться. Ми знали, що батько з нами на зв'язку. Але ж ми всі мовчали. Ви знаєте, він підійшов до пацієнта, він зробив перший надріз. Буквально хвилина, ми не зрозуміли, що сталося. І він з'їхав і упав на пол. І ми стоїмо, людина в наркозі. Якби ще не розрізав, можна було вивезти там з наркозу і сказати, не вийшло. Людина розрізана, надріз зроблений. Що з ним робить? І ви знаєте, наш анестезіолог, людина похилого віку, він каже, приводьте до тями, будемо працювати далі. Приводимо до тями. І він, правда, умнічка, він каже, вибачте, продовжуємо. Він пішов, знову помив руки. І знову став до столу. Ви знаєте, ми єлі закінчили. І вже в кінці, коли прийнято так говорити в операційній, колеги, дякуємо всім за роботу. Коли він нам це сказав, ми аплодували так, що родичі почули в коридорі. Вони поняли, що все хорошо. Знаєте, ми нікому не говорили. Ми домовились в операційній, що ми цю історію нікому не будемо розказувати. Ну, пройшло 20 років, і я зараз можу її сказати. І ви знаєте, я коли дивилася ці останні новини, і я подумала, який він молодець, що він переступив страх. Скільки людських життів він спас. Браті, сестри, а заради спасіння людської душі ми теж можемо переступити страх. Нічого, потримаємо один день. На другий вже не так страшно буде. І знаєте, заключенням цього пункту я хочу сказати таке просте відкриття. Ми не вибираємо, якими нам народжуватися. Ми вибираємо, якими нам бути. Хай Бог зробить нас сміливими благовісниками. Далі, будь простим. Матфія, 10 розділ, 16 вірш. Ось я посилаю вас, як овець, поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. І невинні, як голуби. Ви знаєте, коли ми святкуємо людям, браття, сестри, нам дуже важливо залишатися простими. Коли людина проста, до неї відкривається серце. А ми, прийшовши до Господа місяць, ми вже починаємо говорити, да благословіть тебе Господь, ми вкушалі в трапізної їду. Що це за слова? Людина не розуміє. І людина вже насторожено до нас відноситься. І знаєте, як розказують інструктора, які вчать плавати.
І Бог каже, що оці люди, у яких є нужда, коли ми читали вірш на початку, голодні, знедолені, вони люди, вони уражені, до них потрібен особливий підход, до них не можна підходити різко, говорити різко, тут потрібна Божа мудрість і Божа простота. І цей інструктор, він каже, коли людина тоне, то потрібно підпливати до людини, і в цей момент вона маше руками в паніці, вона може вас потопити. Просто говорити: «Я поруч, не бійся. Не бійся, заспокойся, я тебе врятую». І каже, людина заспокоюється, і тоді її можна виштовхувати до берега. Точно так же, браті і сестри, в нашій евангелізації. Нам потрібно бути поруч з людьми, у яких біда, і залишати приоткриті двері, і говорити: «Ти знаєш, у Бога є вихід». Але не нав'язливо, щоб людина змогла нам довіряти. Знаєте, а нам іноді так хочеться, щоб тому, кому ми святкуємо, щоб вони прийшли сьогодні і зараз, що ми різко говоримо: або ти покаєшся, або підеш в ад. Знаєте, як напис на тому пляжі: хто потоне, більше купатися не буде. Іноді ми так підходимо до людей, але ж Бог, він говорить по-іншому. Бог каже, любов не шукає свого. Твоє Євангеліє, яке ти несеш, воно должно бути в простоті і мовою любові. Ви знаєте, є така дуже цікава притча. Сонячний день. В одному домі проповідник проповідує проповідь. Ставні закриті, повключали, свічки позапалювали, люди сидять в темноті. І він їм проповідує. І тут заходить один євангелист і каже: «Що ви сидите тут в темноті?» Позадував їхні свічки і вийшов. «Ідіть за мною, я вам покажу Євангеліє». Ви знаєте, люди роздратувалися на нього. Яке ти право мав задувати наші свічки? Прийшов час, заходить другий євангелист. І теж каже: «Що ви тут сидите в темноті?» Позадував свічки в цьому домі. «Ідіть за мною, я вам розкажу правильне Євангеліє». Ніхто за ним не пішов. Зайшов третій, подивився. Люди вже насторожені на нього. Знаєте, що він зробив? Він вийшов на вулицю. Він повідкривав ставні в тому будинку, де сиділи люди. І сонячне світло, воно зайшло в цей будинок. І у людей відкрилися очі. Так от, браті і сестри, наше завдання – не задувати свічки, не дратувати людей, а наша задача – показати Господа, який любить, який зціляє, який є наш Спаситель. Який є наш Спаситель. Ви знаєте, пам'ятаємо, коли ми протягуємо людині руку допомоги, ніколи не спорь з людиною за віру. Ніколи. Це перша помилка, яку робимо ми, християни. Переспорить, ми ніколи нікого не переспоримо, а ми 100% загубимо цю людину. Ви знаєте, 18 років тому назад я лежала в лікарні. Так сталося, що я була тою людиною, кому благовістували. І я ще була невіруючою людиною. Це була лікарня на території Печерської лаври. Там навіть палати, вони були зроблені такі, знаєте, от вікна схожі як на наші, ніби якісь як кельї. І до нас, мабуть, приходили всі конфесії. В палаті лежало 4 жінки. І ви знаєте, я, оце готуючись до проповіді, Бог мені нагадав, і нагадав цей приклад, як не потрібно і як потрібно робити. І от ми лежимо, як люди дивляться на нас. І знаєте, заходять перші. Я тоді вперше взагалі побачила стільки людей, які ходять по лікарнях і розказують про Бога. Заходять перші і заносять нам багато брошур своїх про церкву. Мабуть, якась конфесія, я тоді ще в цьому не розбиралась. І знаєте, що вони почали? Вони почали розказувати, яка їхня правильна церква. Вони пішли, у нас було таке роздратування. Ми кажемо: «Ти бач, які розумні? То це ми православні, не правильна віра, а от вони тут поприходили, правильна віра». Ладно, пішли. Ви знаєте, заходить православний священник, це ж Печерська лавра, це поруч. Кожен святкує, як може. Він відкрив двері і каже: «Сестри, може вам келью освятіть?» Ми кажемо: «Та святіть уже». Освятили. Відкриваються ще двері, заходять з гітарою. «Ми, може, вам пісню споємо о Богі?»
І одна наша лежить, хто там, і каже, ці гастролі будуть всі 20 днів, чи що? Що це таке, каже. І ви знаєте, зайшли дві жіночки, прості, через якийсь час, через якийсь день. Вони зайшли і сказали, в простоті. Вони кажуть, дівчатки, ми так хочемо помолитися за вас. У вас є хвороба, ми знаємо, що ви тут лежите. Ми особисто за кожну, ми хочемо звершити молитву. І ви знаєте, тоді вони пішли, і ми мовчали, ми не обговорювали. Тоді Бог торкнувся. Вони прийшли з Богом. Хай Бог нам дасть мудрості вчитися. Вчитися в цього світу, як відкривати серце людей. Ви знаєте, я недавно хворіла. Недавно хворіла і лежала, дивилася інтерв'ю Наталії Сумської. І от вона, їй задають таке питання. Її питають, Наталя, скажіть, будь ласка, а от якщо у вас іде вистава, і от тут на першому ряду починають дзвонити телефони, що ви робите? А вона каже, ви знаєте, можна поступити по-різному. Можна зробити зауваження. Можна, щоб вахтер підійшов і зробив зауваження. Але ж нам треба публіку розположити до себе. Вони кажуть, ну так, а що ж ви робите? Вона каже, ось була Кайдашева сім'я. Каже, ми вже ж, каже, так, саме середина вистави, ми її ведемо, каже, і тут в перших рядах, каже, задзвонив телефон. І вона каже, я тут же беру це і обігрую. І вона каже, я говорю, Карпо, ти чуєш, в церкві дзвонять вже? А можна було поступити по-іншому. Браті, сестри, чому ми не учимось? Нам потрібно навчитися простоті, підходить до людей з простотою. Тоді вони відкривають своє серце, тоді вони відкриваються нам. І, знаєте, в своєму служінні я взяла це на озброєння. І що люди люблять? Люди люблять, коли ми молимося за них. І це, опять же, я практикую на своїй території, на своїй роботі. Ви знаєте, вони вже можна вішати, вони казали, вже кабінет у вас можна вішати молитовна кімната. Вони приходять до мене, мої колеги, з різною нуждою. Вони приходять і кажуть, Оксана Володимирівна, помолітесь за сина. Хорошо, давайте за сина помолимось. Але це мій шанс поговорити з людиною. Це шанс поговорити з матір'ю, щоб матір покаялася. І це довгі бесіди. Одної молитви мало, треба ще раз помолитися. І люди ходять. І недавно тільки я тільки зрозуміла, як вони говорять про ці молитви за моєю спиною. Ви знаєте, одна заходить буквально ось на тому тижні, і вона каже, Оксана Володимирівна, хочу у вас заказати молебен за сина. Ну, хай буде молебен. Слухайте, якщо для цього світу це воно називається молебен, звісно, 40 днів молебен, буде молебен у нас. Але ж ви повинні ходити до мене. Так, я буду ходити. А ви знаєте, що я вам скажу, Бог? А Бог відповідає на ці молитви. Ви знаєте, Бог настільки могутньо підтримує мене, і вони, бачачи відповідь на свої молитви, на свої нужди, вони розказують тим самим свідчачи, що отам Бог відповідає на молитви. Бог, Він завжди з нами в парі на евангелізації. І це велике благословення. І це велике благословення. Ви знаєте, я хочу сказати, браті, сестри, завершуючи цей пункт, нас по одягу зустрічають, і в цьому є доля правди. А далі люди слухають, що ми говоримо. Що ми говоримо. І на територію, яку ти йдеш, діють закони інші. І нам потрібно підлаштовуватися під ці закони, під ті правила заради спасіння людської душі. Хай Бог благословить нас. І третій пункт. Третій пункт – будь жертовним. Будь жертовним. Ісаія, перший розділ, 17 вірш. Навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за сироту. Ви знаєте, мене вразило в цьому вірші «Навчіться робити добро». То цьому потрібно вчитися. Дух Євангелія
Це дух даяння. І коли люди дивляться на наші вчинки, коли ти переступив сміливість, коли ти в простоті підійшов до людини, наступає момент, коли потрібно показати Бога в даянні, в жертовності, послужити людині чимось більше, заплатити за нього в репцентрі, купити йому їсти сьогодні, завести його кудись і в цьому показати Господа. Браття, сестри, ми лист Христовий, всіма читаний і всіма впізнаваний. І не хочеться, щоб світ на нас дивився і казав, це якийсь лист в конверті, який не можна прочитати. Що воно? Бог каже, ви відкритий лист. Коли люди дивляться на вас, ви моє відзеркалення, ви повинні показувати людям Ісуса Христа, даяння. І якщо ти в серці, тобі важко давати людям, Бог каже, вчися цьому. Ти не збіднієш ніколи, тому що Бог поверне тобі більше в 30, 60 і 100 крат. Ця робота, вона обов'язково буде Богом нагороджена, таке служіння. Я хочу вам розказати історію. Історію фото в січні 2016 року, яке облетіло всю світову мережу. Якщо можна, покажіть нам це фото. Перше фото. Ви знаєте, я думаю, що в своїх новинах, ви перелистуючи, ви бачили цю фотографію. А я думаю, дай я вчитаюся, що там відбулося? Це Нігерія. Цій дитинці 2 роки. Він 8 місяців ходив голодний по вулицях. Він їв те, що там люди викидали з якихось відходів. Він їв разом там з собаками. Його знайшла датчанка, вона волонтерка. Вона проїжджала повз у машині. І з вікна вона побачила цю дитину. Вона зупинилася. Вона каже, мене настільки вразило те, що до цієї дитини всі сторонилися її 2 рочки цій дитині. Знаєте, я бабуся. І я навіть не уявляю, що така маленька дитина, вона змогла прожити 8 місяців на вулиці. І вона каже, я вияснила, що нігерійські лідери, коли народжуються дітки, вони знаходять у них якісь ізъяни. І вони заставляють батьків платити гроші, щоб провести обряди звільнення від нечистої сили, обряд екзорцизму. І батьки, не маючи чим платити, для них легше вигнати цю дитину з дому. І батьки відмовились від нього. Ви знаєте, коли його привезли в лікарню, він все тіло його кишило паразитами. Ця дитина вже була на межі життя і смерті. Скільки б він ще прожив, невідомо, якби ця жінка не зупинилася і не побачила його. І ви знаєте, я дивилася, я й думала, Господи, молода дівчина. Я так подивилася, їй років до 30, я не змогла знайти її вік. А чи була вона ж могла бути не в Нігерії, вона сама з Данії. Вона могла проводити час на якомусь курорті. Вона могла робити кар'єру. Вона продала все, щоб переїхати туди, де потрібна її допомога. Там, де біда. Я хочу показати вам, як він зараз виглядає, цей хлопчик. Йому дали ім'я Надія, Хоуп, Надія. І я подумала, мені 47 років. А чи зробила я хоч трошки в житті одної людини, чи дала я таку надію? Коли я прийду до Господа, хто зустріне мене? Чи будуть там люди, яким я засвідкувала?
заради яких я переступила страх, заради яких я пожертвувала чимось, щоб мене зустріли такі хлопчики, такі дівчата, такі люди. Ви знаєте, хай сьогодні Господь торкнеться нашого серця. І в суеті, в якій ми живемо і крутимося на наших життєвих орбітах, ми зупинилися і подумали, Бог сьогодні телеграмою стукає в наші серця. Зупиніться. Життя, воно таке миттєве, воно таке коротке. Ми не знаємо, що буде завтра. Що на сторінках твого життя буде написано? Ми прийдемо до Бога, і Бог відкриє ті книги. Що там буде написано? Чи там будуть пусті сторінки? І так хочеться, щоб там кожна сторінка, вона була змістовна. Щоб там були такі історії, що ми пройшли цей земний шлях не просто так. І там будуть стояти спасені люди, які будуть зустрічати нас. І знаєте, я подивилась на цю жінку і зрозуміла, що існують люди, які люблять віддавати. І плата за їхній труд. Вони просять тільки радість. Через їхні руки говорить Господь, а їхніми очима Він посміхається і з любов'ю дивиться на цей світ. Варто сьогодні задати собі таке запитання. А через мене говорить так Господь? А через моє життя посміхається Бог людям? Чи через моє свідоцтво? Скільки людей прийшло до Бога? Давайте ми піднімемось. Дорога церква, так хочеться, щоб Господь, дивлячись на нас, посміхнувся і сказав, є ще діти, які хочуть служити мені, які люблять мене, які чують моє слово. Це добре запросити Господа в своє життя, але ще краще, щоб Господь не стояв там у порога, а щоб ми послужили Йому. Він так чекає цього від нас. І давайте сьогодні в цій молитві ми щиро поговоримо з Богом. Господи, я почув Тебе, я отримав Твою телеграму, я хочу змінитися. Я хочу жити на цій землі і залишати прекрасні сліди, плоди для Царства Божого. Так, щоб робити Богу приємно, так, щоб Він посміхався, бути Його руками, бути Його голосом тут на землі. Алілуя, Господь, ми славимо Тебе. Ми величаємо і шануємо Тебе, наш Отець, Ти Бог наш. І ми, Господь, сьогодні склоняємося перед Тобою. Ми дякуємо, що сьогодні цим словом, з великою любов'ю Ти звертаєшся до нас. Ми отримали Твою телеграму. Ми отримали, Боже, як Ти цінуєш, Господь, кожну нашу справу на землі. І вони, як шлейф, ідуть за нами. Боже, ми так хочемо служити Тобі. І сьогодні в нашому серці ми приймаємо рішення. Може, до цього часу, Боже, Господь, ми не задумувались, ми так не ревнували, але просимо, зміни наше серця. Хай воно наповниться, Боже, Твоєю любов'ю, Твоєю силою, Твоєю помазанням. Господь, дай нам сили переступити страх, тому що ми йдемо, Господь, на Твої жнива, до Твоїх дітей, і Ти йдеш перед нами. Боже, навчи нас бути мудрими, навчи нас бути простими, помаж наші уста і наші серця. Поведи нас на ті пажиті, Господні, там, де Твої діти, Господні. Вони розгублені, вони в страху і вони чекають, Боже, коли прийдуть Твої діти, щоб сказати, де є спасіння, що Ти є спасіння. Благослови нас, мій Боже, бути жертовними. Відкрий наші серця, Боже. Господь, не жаліти, Боже, ні часу, ні, Господь, ні фінансів, Боже, для служіння Тобі. Господь мій, сьогодні це рішення хай приймуть вірні Твої. Подивись на нас, Боже, подивись на наші серця. Ти стукаєш, Господь мій, і ми відкриваємо, щоб пустити Тебе. Зміни наше життя, мій Бог, і нехай ім'я Твоє в житті кожного з нас воно буде прославлене і возвеличене. І коли ми зустрінемось і подивимось в Твої очі, Ти скажеш, війди в радість мою. Ти, моя дитина,
яка йшла по цій землі, яка служила мені. Я бачив, я знав, я завжди був поруч з тобою. І ми сьогодні величаємо і віддаємо тобі всю славу, всю честь і всю хвалу. Давайте ми прославимо нашого Господа. Алілуя. Дорогі друзі, залишилася остання молитва. Я хочу помолитися з тими людьми, хто ще ніколи не каявся в своїх гріхах. Я також хочу помолитися з тими людьми. Ви вже не один раз були на нашому служінні, і ви не наважувались вийти нам оцю молитву, а Господь стукав ваше серце. А може ви були з Господом, але відступили. Бог чекає вас. Будь ласка, я прошу вас, пройдіть вперед до сцени. Ми сьогодні звершимо цю молитву. Якщо ти втомився жити в гріхах, виходь. Немає в світі нікого, хто міг би простити тобі гріхи, крім Ісуса Христа. Давайте привітаємо сміливців. Будь ласка, виходьте. Де б ви не були? На балконах, в малому залі, під балконами, ідіть до Бога. Ми кличемо вас до Ісуса Христа. Послухай, хватить жити в гріхах, хватить віддавати дияволу свої роки. Що він дав тобі? Нічого, тільки біль, страждання, ти втратив стільки років. Бог кличе тебе з дороги смерті на дорогу життя. Іди до Бога, не втрать свій час. Ви знаєте, є місце і час. Сьогодні місце і час. І Господь дуже чекає тебе тут. Виходь, не стій. Ви знаєте, це молитва, де батько сам зустрічає своїх дітей. За цю молитву Ісус пішов на Голгофу. Він платив ціною свого життя. Ми вітаємо вас, ви сміливі люди. Давайте ми разом помолимось, ми допоможемо вам. Повторяйте молитву за мною. Дорогий Господь, прости мені мої гріхи. Війди в моє життя, як цар і Бог. Я визнаю, ти помер за мене, за мої гріхи. І віднині ти мій Бог і мій пастир во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми привітаємо. Алілуя, Господь. Ми просимо, церква, давайте з вашу молитву, ми просимо, Боже, благослови і збережи цих людей. Укріпи і утверди їх міцно йти за тобою, Боже. Господь, вони прийняли тверде рішення, Боже. Господь мій, не дай їм похитнуть дияволу, Господь мій. Хай вони дійдуть до небес і зустрінуться з тобою. А ми благословляємо їх во ім'я Ісуса Христа. Ми раді сьогодні вітати вас. І ми просимо, пройдіть, будь ласка, по центральному проходу в фойє. Ми хочемо познайомитися з вами і подарувати вам подарунки. Будь ласка, ви можете проходити зі служителями. І давайте ще більше слави Господу віддамо.